Коли закінчуються аргументи, вхід іде міцне слівце. Депутати цієї каденції взагалі мають усі шанси запам'ятатись українцям поціновувачами добірної та брудної лайки. Підсумки наживо вирішили зібрати для вас топ-5 найгучніших скандалів українського політикуму, коли народні депутати не змогли обійтись без матюків. Запеклі суперечки, бійки, протести, блокування трибун. Чого тільки за майже 30 років українська політика не бачила. Уже традиційний сценарій для наших парламентарів – за відсутності аргументів вдаватися до нецензурної лайки. Хто запам'ятався найбільшими конфліктами – підсумки наживо зробили підбірку матюкливих скандалів цього парламентського скликання. На п'ятому місці опинився захисник лайливого Олексія Арестовича. Йдеться про керівника «Слуги народу» Давида Арахамію. Той у чаті своєї фракції запропонував по-іншому називати представників ОПЗЖ. На опублікованих у ЗМІ фото видно, що в месенджері обранці обговорювали комунікацію з колегами з інших партій. Хтось написав, що неприпустимо застосовувати силу до парламентарів, до якої б політичної сили вони не належали. Учасники з чату висловили доцільність підбору в таких випадках синонімічних замінників. Представників «Голосу», наприклад, пропонували називати «убогими з голосу». Четверту сходинку у нашому рейтингу посідає ще один депутат від «Слуг» – Олександр Дубінський. Він неодноразово прославлявся лайкою у мережі. Втім, чи не найбільше запам'ятався інцидент у 2019-му. Він грубо обматюкав тодішнє керівництво НБУ та публічно звинуватив Валерію Гонтареву, Якова Смолія та Катерину Рожкову в злодійстві. Таке депутат накоїв після того, як керівництво НБУ подало позов проти Дубінського про захист ділової репутації. Бронзу у нашому рейтингу отримує народний депутат України від ОПЗЖ Вадим Рабінович. Одіозний обранець опублікував карту України без Криму та з позначками псевдореспублік. На мапі показав буцімто мовну ситуацію в країні, у яких регіонах спілкуються українською, а у яких російською. На пропагандистську карту відреагував член наглядової ради Укрзалізниці Сергій Лещенко. Та нагадав Рабіновичу, що за публікацію мапи України без Криму тому загрожує кримінальна відповідальність. У відповідь Рабінович послав його на три букви. До слова, на нардепа через публікацію карти України без Криму Генпрокуратура таки завела кримінальну справу. Друге місце у рейтингу займає теж представник ОПЗЖ, який чи не найчастіше лаявся і на журналістів, і на активістів, і на користувачів соцмереж. Йдеться про Іллю Киву. Так, нещодавно він облаяв журналіста, який запитав у нього про відмивання грошей через конвертаційні центри. Ви займаєтесь всього лиш навсього дешевим і провокаціями. Ви поняли мене? І на першому місці, щоправда, не політика, доволі життєствердний вислів, якому не один рік. Він став загальновідомим не лише в Україні. Авторство – народне. Найбільше припав він до душі футбольним фанатам. Свого часу цю фразу з трибуни Верховної Ради сказав і народний депутат України Олег Барна. Інші ж обранці підтримали його оплесками.